якщо брати рейтинг регіонів, також з вашої презентації, ми бачили, що Запоріжжя десь посередині приблизно, от щодо фінансування, там навіть є на одну особу розрахунок. От як ви можете прохарактеризувати Запорізьку область, от стан культури в громадах Запорізької області? Ну, стан культури, дивіться, це, я б сказав, температура середня по палаті. Тобто вона не про що не значить, тому що в окремих громадах це досить такі потужні можливості для розвитку культури, в інших гірші. І тут ми розуміємо, що, наприклад, завершення реформи адміністративно-територіального устрою та вибори, які відбулися в минулому році, в громадах це тільки початок. Ми розуміємо, що ця реформа, вона триватиме ще не один рік. Так само, як і реформа децентралізації в культурі, нам треба років 10 для того, щоб поступово, без революції і без шоків, з одного боку, створити комфортні умови для розкриття творчого потенціалу митця і населення, з іншого боку, для того, щоб культура інтегрувалася в ланцюжки створення і цінності, і вартості, для того, щоб вона могла заробляти, зростала її вага в суспільстві, ну і загалом для того, щоб змінити культурні практики. Бо поки що це радше пасивні практики, там спостереження, споглядання, але не безпосередньої участі.